Ходіть до нас, пане. Щось в мене така чуйка, що ви і третій раз програєте. То правда чи ні? Це ви мене так любите, чи? Звісно. Звісно. Чудеса. Володька, Володька, не позор мене. Поїхали далі. Хтось щось загубив. Так, так, пані, зразу до нас, ви ще ніц не мають. Коля, Микола, я тебе щось не впізнаю. Нічого собі. Все вище, ти вище. Поїхали. Я навіть не сподівався, що то ви ходіть до нас. Третій раз, це чудеса. Дивіться, ця дівчина програла три рази. Зараз вона сідає тут біля музикантів і почекає свої черги. Я візьму цього козака, він такий має таку класну прическу. Таку сучасну, гламурну, знаєте. Я би теж, може, і такої хотів, але в мене волосся в різні боки. Беремо віник, зараз все те саме, тільки тепер хлопці шукають дівчат. Поїхали! Ходи, друже, до нас. Ходи, ми з першого класу разом, не? Залежи. Та ти знаєш, як зараз на тебе будуть дівчата дивитися класно. То всі будуть пропонувати тобі ходити. Та то в таких панталонах, що... Вірастюк то в них ходив. Якби не ці панталони, він був би не виграв ніколи. Ну, кигне до гори. Цілий заліз, ви розумієте? Поїхали далі. Та ще є одна, ну! Зразу до нас, друже. Залежи. Зелененькі, бирюзові такі. Я-я-я. Поїхали.
ж виходить до нас. Ми зразу на аукціон та й продамо. Знаєте, панство, хто, знаєте, це свого, свого роду такий показ мод. Кому приглянеться якийсь одяг, ви можете придбати. Якщо хтось може, схоче взяти оптом, то ми дамо дешевше, звісно. Поїхали. Ходи до нас. Все піде. В нас все розмірка, знаєте. XXXL. До нас. Підійде, він, певно, спортсмен. Танцюрист що? Ні? Бодібілдинг? А що, так просто? У мене от від природи прес добрий. Всі качають кубіки, а я один кубік такий великий. Віник, поїхали. По цілому залу. Ні, це в мікрофон не кажи, то що ти казав. Перевідник. Ми це, якщо в мікрофон, то пропікаємо. Ну, та де пхаєш, та не туди. Ну. Поїхали. Дивіться, як йому то зразу сподобалося. У мене є така чуйка, ви знаєте, що зараз вже хтось з хлопців третій раз програє. Який ти файний козак. Як ти ще називаєш? Василько. Василько, ти чуєш? Ти наш Василько файний. Я не знаю, як вам то сказати, пане дружба, але ззаду в нас не можете. Хочуть до нас. Щось вони заплуталися, нараду аж провели. Що це вам дати? Бабча гуляє. Я сказав, що бабча гуляє. Бабча гуляє, ми гуляємо і танцюємо. Гарний конкурс. Поїхали. Друже, ходи. Тож і вам. Гавицький цей файл. Люди там. Це кого, якщо у вас ворони під кукурудзу їли, знаємо. Поїхали.
Слухай, ну мені шкода його, розумієш, він так себе притулив до неї файно. Ну що я від хлопця забирати? Ну він же так мій притулився, мені ж його шкода. А, бабче, гуляй. Бабче, гуляй. Поїхали. 50 євро кожна деталь. Поїхали. Я вам скажу, що ця шапка дуже вигідна, бо можна йти кукурудзу красти, ні? А з 20 струків можна запхати. По цілому залу ми групуємося. Іванко, дай п'яку. Наш колега. Іванко, як тебе звати? Дивіться, в нас була дівчинка, яка три рази програла. Де вона є? Дівчинко, ми є. А вас як звати? Іринка. Слухайте, у вас такий гарний тандем зараз буде. Товариство, дивіться що. Зараз ми гарно шикуємося в два рядочки. Ви б десь допереду йшли трошки. Ви так файно виглядаєте. Та що? Такого би сте не закрилися, пані. А от ко. Люкс. Люксембург. Раз, два, три, махаємо ручкою і кричимо шпірт. Раз, два, три. Мармуляда. Раз, два, три. Супер. Дивіться. Можете почихати спинку. Можете почихати ногу. Коротше, чекайте, що хочете. Але при цьому тримайтеся однією рукою за стійку. Тут танцюєте і знімаєте при цьому один з одного одяг. Без рук! Без рук! Без рук! Так, зубками, а як же? Поїхали! Ми на цій веселій ноті, ми вас всіх ласкаво запрошуємо. Це того, ми сидимо з того.